всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Цієї доби лікарі швидкої в області 444 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 176 разів, а за ніч 81. Госпіталізували за ніч в обласному центрі 12 людей, за добу 38. Вчора о 20:51 бригада швидкої виїжджала у Байківці Тернопільського району. Там перекинувся трактор. Травмувався 32-річний чоловік, який знаходився у кабіні трактора на місці пасажира. Його госпіталізували в обласну університетську лікарню. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій голови, закрита травма грудної клітки, шийного і грудного відділів хребта, закрита травма правого плечового суглобу. О 23:15 лікарі викликали на місце ДТП у Шляхтинці. Там зіткнулися два автомобілі. Травмувався 26-річний водій автомобіля ВАЗ. У нього виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта, забій плечового поясу. Шпиталізований в обласну університетську лікарню. Також о 21:40 на трасі під Волочиськ-Скорики стався наїзд на велосипедиста. Травмованому 46 років. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана правого надбрів'я. Госпіталізований у Підволочиську районну лікарню. Щодо решти викликів, то лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, головні болі, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Мазепи, 28, Майдан Перемоги, 4, вулиця Львівська, 2, 24, 6 та приватний сектор. Вулиця Чумацька, 37А, вулиця Куток, вулиця Спадиста, вулиця Чумацька, номери будинків від 45 до 79 непарні. І також з 11 до 14 години електропостачання не буде на вулиці Степана Бандери, 46. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 7 немовлят. У Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі на БАМі народилося 3 діток, 2 хлопчики і 1 дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. І у перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2 народилося 4 діток, це 2 хлопчики і 2 дівчинки. Про це повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.